День відкритих дверей влаштували в управлінні патрульної поліції Миколаєва. На екскурсію запросили усіх бажаючих. Проте подивитися на життя та побут правоохоронців всередини зголосилося лише 5 чоловік, які стоять на обліку у центрі зайнятості та журналісти. Що побачили та почули – далі у сюжеті. Рівно об 11:00 на порозі біля управління на гостей чекає інспектор зв'язків із громадськістю Анна Жайворонок. Дівчина служить тут від початку, тому знає про патрульну поліцію усе. Свою екскурсію починає з відвідин чергової частини, потім збройна кімната. Найбільше питань викликало IT-забезпечення правоохоронців. Як працюють драгери, чи у кожного екіпажу є планшет та нагрудна камера? Питань було багато. Я побачила, що є зацікавленість. Я дуже сподіваюся, що до нас ще прийдуть, що ми ще будемо організовувати це та до нас будуть приходити. Ми завжди відкриті до питань і завжди даємо чесні відповіді на всі питання, які нам задають. Також патрульні показали тир, де вони удосконалюють свої навички зі стрільби. Раз на 3 місяці обов'язково здають нормативи. Ще в управлінні є сучасний тренажерний зал. Доступ до тренування цілодобовий. В першу чергу, коли громадянин хоче піти на роботу, він приходить і хоче побачити, чим він буде займатися, що він буде робити. І ми хочемо показати повністю, для того, щоб для нього не було сюрпризом, чим ми займаємося, що в нас є. Не просто там по якимось там відео і тому подібне, а прийшов сам і подивився. На сам кінець для гостей провели брифінг, де презентували принципи роботи патрульних. Нині в управлінні патрульної поліції Миколаєва служить до 700 правоохоронців. Щодня на варту заступають до 30 екіпажів. Проте новим співробітникам тут завжди раді. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».